мешканців Білої церкви ніколи в своєму житті не переступала поріг кабінетів керівників міських підприємств, установ і організацій. Більшість із нас приймає їх, керівників, так би мовити, на відстані, навіть не підозрюючи, що вони також люди, а отже можуть припускатися серйозних помилок і, звичайно, досягати неабияких вершин, як професійних, так і життєвих. Крім того, ці люди приймають доленосні рішення не тільки для своїх підприємств, установ, організацій, об'єднань, а й, звичайно, для Білої церкви в цілому. І відбувається все це, звичайно, за робочим столом. За цим робочим столом працює людина, для якої творити красу є повсякденною, звичною і навіть дещо рядовою справою. Хоча, повірте, така буденність аж ніяк не впливає на остаточний результат. Саме цей робочий стіл знає практично всі секрети одного із популярних декоративно-орнаментальних видів народного малярства. Саме цей робочий стіл, як ніякий інший, встелений поліетиленом. Це тому, що на ньому щодня працюють фарбою. Так, це робочий стіл керівника народної студії «Азалія» Центру позашкільної освіти «Соняшник» Людмили Красніцької-Луцик. Добрий день, пані Людмила. Добрий. По-перше, я сьогодні неабияк радію. Знаєте чому? Тому що впевнена, що наша сьогоднішня розмова буде одним із таких томів багатотомної збірки нашої програми в телепроєкті «За робочим столом». А по-друге, безмежно вам сьогодні вдячна за те, що ви дозволили ось тут хвилин 10-15 нам похазяйнувати, роздивитися, розгледіти, поринути у ті таємниці краси, про яку тільки здогадувався, а ніколи ось так душею віч навіч не сприймав. А краса тут у вас просто неймовірна. Тож дуже хочеться про це якраз і поговорити. Скажіть, будь ласка, от ви вже скільки років працюєте в студії «Азалія»? Яка історія? Коли з'явилася ця студія народного мистецтва? І чому саме «Азалія» називаєте ви її ось уже багато років поспіль? Ну, саме в студії петриківського розпису «Азалія» я працюю 18 років. Це центр позашкільної освіти вже на сьогоднішній день. Це називається так наш заклад, яким керує дуже мудра, чарівна жінка, яка дуже багата з таким життєвим досвідом, як педагогічним, дуже творча. І Віра Дмитрівна Гутник надихає нас, керівників, на творчість. А чому саме «Азалія»? Тому що це квітка художника. Це символ художника? Символ художника, яка надихає саме нас на творчість. І, мабуть, тому, що вона наскільки має багато такого кольорового різноманіття, ви сьогодні ось тут поєднуєте у своїх роботах, і виходять, ну, чесно кажучи, реальні шедеври. Вони просто не можуть не дивувати, так, мабуть, як і «Азалія». Скажіть, будь ласка, а якого віку діти приходять до вас на заняття? Ну, до нас приходять діти різного віку, починаючи з 5 років і до 10-11 клас. Але щоб більше залучити дітей до нашої студії, наша студія працює ще на базі освітніх закладів як номер 1, номер 23. І щоб більше саме з дитинства почати оцей пошук талантів, ми ще започаткували вже кілька років саме на базі дошкільно-навчального закладу номер 8 гурток
Азалія, так. Щоб саме з маличку почати розвивати оту зернинку таланту, яка це дуже важливо почати, так, от так, саме так, для так. того, щоб був результат уже у старшому віці, так. почати чим раніше. Ну, звичайно. Угу. І кредо нашої студії, що немає необдарованих дітей. В кожній родині талановита дитина. Петриківський розпис. Сьогодні так багато різноманітних народних технік, вони одні відроджуються, інші, скажімо так, урізноманітнюються, так, дещо привноситься щось сучасне. А от петриківський розпис, так, чим він відрізняється від інших технік от народного малярства? Ну, це він притаманний тільки нашій Україні. І основними елементами тут є квітка цибулька і перехідний мазок. І саме коли порівнюєш його з іншим розписом, саме перехідний мазок притаманний петриківському розпису. Починали колись майстрині оздоблювати свої будинки, оселі. Це була, звичайно, лиштва, малювали між вікнами над дверима цю техніку. А найбільше, звичайно, була оздоблена ця піч. Вона була оберегом всієї родини. І там малювали казкові птахи, вже квіти, ягоди калини. Тобто квіти і калини, які мали лікувальне значення для нашого народу. А виник він у нас в селі Петриківка в 18 столітті. Аж у 18 столітті, так, тобто так, вже так. майже 200 років. Але спочатку так, малювали, це була звичайно кольорова глина, а потім робили вже, варили, використовували природні барвники. А основним, це коли починали малювати, це звичайно був пензлик з котика. Це звичайна кошачка. Так. З того котика вистригали волосся, робили стриг три рази і наматували на такий патичок. І ось він. Так. Так. Ось на такий патик. І ниточкою зафіксували. І це найтендітніші ось такі мазочки, це саме були із кошачки. А ще малювали, починали малювати це, звичайно, долоньками і пальчиками. І дітки дуже полюбляють, особливо маленькі, полюбляють малювати, саме починають малювати саме з пальчиків. Ось коли подивишся на долоньку, звичайно, собі долонька. Так. А що можна так тут поміркувати? Що можна тут відобразити? А здається, це ось шия. А це звичайна пташечка. З хвостиком таким. З хвостиком. Якщо Павлич так, то це буде курка. Якщо так. це півник, то малювати тільки гребінчик, дзюбик і ось уже пташечка готова. Намазується фарба на долоньку, щільно прикладається, домальовується тільки тут дрібні елементи. Це, звичайно, крила, такий звичайний, це звичайна пташечка, яку дуже полюбляють малювати дітки. Ми ще поговоримо про це неодмінно, але зараз би хотілося повернутися до вашого колективу. Скільки діток ходить сьогодні от в гурток сюди у Соняшник? Не більше 80. Більше 80, тобто вони так. розбиті там за графіком у певні ну, звичайні, дні. На групи, у них є свій так. Це і початковий рівень ось у садочку, це і перший рівень, ну а вже старші діти, які відвідують нашу студію вже більше 10 років, бо в нас є такі, то це, звичайно, вже діти третього коли рівня. Коли такий великий колектив, багаточисельний колектив, звичайно, у ньому мають бути традиції, бо не може існувати колектив, якщо у ньому не існує яких таких певних правил, які вже от передаються, як то кажуть, з покоління в покоління, від одних випускників до інших. Є щось таке у вашому товаристві? Ну, звичайно, у нас традиції, це є фотолітопис нашої студії. Так, тобто ви щороку робите так. його? Чи який раз там на якісь певні постійно щороку. Це різні конкурси, різні заходи, які відбуваються в нашій студії. Таке, нібито підбиваєте підсумок тої роботи, яка була за рік. Так. Далі, ось у нас є таке розмаїття краси, як з досвіду роботи. Є ось така книжечка. Так, розмаїття краси, де написано не тільки про нашу студію, про випускників. А що це дає дитині? Вона бачить себе, як це як певне визнання дитячої творчості, дитячих таких заслуг? Ну, звичайно, кожна дитина розвивається, і наші діти є переможцями найрізноманітніших конкурсів. Це які проводить наше місто, у нашому місті це бібліотечна система, це і управління освіти, це і управління культури, а також саме завдячуючи Центру творчості Київщини і управління освіти, про нашу студію знають не тільки в нашому місті, а й в Україні. А вся область, вся Україна. Та я знаю навіть, що і за межами України добре знають про вашу студію, про нашу Азалію, якщо ви дозволите, я так її буду називати. То я так зрозуміла, що крім літопису, крім участі в конкурсах, ну, якісь ще є традиції?
Це родинні свята, які так, відбуваються в разом нашій сім'ї. Разом з батьками. Це у нас було свято матері, уж Україна шана матеря. Це і ось така невеличкий конкурс літопис, це Україна і Польща, дві держави сестри. Угу. Тому що ми тісно співпрацюємо з Центром польської освіти та культури. Їздимо дуже часто за кордон, представляємо свою роботу, це персональні виставки за кордоном наших студійців, ну і мої, звичайно. Так. Так, і це різноманітні конкурси, виставки, тобто все, що можна про нас сказати, ми завжди, у нас воно відображається ось у наших фотографіях. І це об'єднує дітей одноглядців. Звичайно, так. Тому що приймають участь і маленькі, і дорослі, і вони, дорослі, буває, дуже часто допомагають один одному. Ага, підтримують. Так, часто таке, наприклад, у великій родині українській, коли старші діти, звичайно, завжди підтримували, так, виховували так, молодших дітей. Ну, і ця традиція так, так само у вас сьогодні студії. Так, за вікном холодно і незатишно, а в нашій студії тепло і спокійно. Тоді діти вчаться творити красу власним серцем та руками. Вони роблять різноманітні обереги, пишуть писанки, роблять сувеніри не тільки на то, а й для своїх рідних та близьких. Ну, а звичайно, найчастіше це, звичайно, у нас розмальовують тарілки, дошки, все, що попадає під руку, якщо ви подивитеся в нашій студії, розмальовано все. Я бачила, не хочеться переривати потоку вашого, знаєте, зачарування у ту справу, яку ви робите, але я бачила на вашій виставці навіть у ту ступку, так, така синенька ступка, і ви мені встигли розповісти, що їй уже більше 100 років, так, що звичайно, це знайшли десь на горищі, закинуто, і ви відновили її життя, так, оздобили петриківським розписом, і сьогодні вона має зовсім інший вигляд. Тобто і такі традиції існують, звичайно, у вашому осередку. Ну, а найбільше це і найголовне, мабуть, це, звичайно, любити свою Україну, так, поважати своїх батьків і відновлювати свої традиції, свої такі свята. Тобто традиція відновлювати традиції України, так, бо так, без них, без так, цього коріння, звичайно, польоту високо до неба, так, не буде. Завжди ми повинні пам'ятати, хто ми, чиїх батьків ми, діти. Так, і це також є в азалії. Так. Ось ви зараз згадали, пані Людмило, що ви разом зі своїми дітками берете участь у різноманітних конкурсах, я так розумію, різного рівня, починаючи від міських конкурсів, так, і закінчуючи на міжнародному рівні. Так. Скажіть, будь ласка, а як ставиться адміністрація Центру позашкільної освіти «Соняшник» до того, що от ви так часто все-таки приїжджаєте з нагородами і маєте за плечима колосальний досвід перемог у таких конкурсах різного рівня? Я ще раз на цьому закцентую. Ну, звичайно, Віра Дмитрівна завжди допомагає, підтримує нас, ну і завжди спонукає нас до творчості, до перемог. Завжди каже, я чекаю тільки з перемогою. Так, і ви не можете, коли почули від Віри Дмитрівни ці слова «Гутник», ви не можете вже приїхати без чергової перемоги, без грамоти, без медалі і без подарунка. Так. Угу. І ось навіть ось нещодавно ми ось тільки приїхали з-за кордону, де наш центр творчості «Соняшник» і все місто представляли на міжнародному конкурсі, гала регіональна, вона так називалася, «Цікаві речі», саме в місті Скоки на запрошення мерії міста, угу, де представляли не тільки наша студія «Азалія», а це був і клуб гармонійного розвитку, і студія акварелі, де ми гідно представили своє місто і навіть усю Україну. Тобто ми там привезли, у так, Польщі, перемоги, в деяких містах, інших населених пунктах дуже добре знають, дуже що знають є про Азалія. Нас. Так, вони, коли ми вже приїжджаємо з виставкою, вони вже кажуть, подивіться, це Україна, ось до нас. А, вони та, не просто вас називають, так, що так, це Азалія чи Дніпроцерква. Так, вони знають, це Україна. Україна. Так, так, Господи, це яка Україна. Відповідальність. Ну, так. Але я думаю, що ви обов'язково, відчуваючи це, не підводите ні жодної хвилини, ні Україну, ні місто, ні, звичайно, Центр позашкільної освіти «Соняшник». А чи є у вас партнери? Тобто люди, які готові підставити вам, ну, плече допомоги? Бо я так розумію, що і фарби, вони сьогодні коштують недешево. І дощечки, на яких ви робите, ну, прекрасні такі петриківські візерунки цією технікою, вони також коштують грошей. От чи є люди, партнери, можливо, це бізнесмени, можливо, це якісь інші такі охочі допомогти вам саме от в такому плані? Ну, звичайно, наша студія співпрацює в нашому місті з багатьма. Це і центральна бібліотечна система. І саме завдячуючи цій бібліотечній системі, моя персональна виставка разом з моїми вихованцями відбувалася в 2008 році у стінах бібліотеки дитячої, що на масиві Леваневського. Це і різноманітні свята, різноманітні конкурси, благодійні акції, які проходять в стінах бібліотечної системи. Ми дуже радо залучаємося. А інші партнери є у вас тільки бібліотечна система? Ні, звичайно, у нас дуже
дуже багато партнерів. І наша студія вже більше 15 років співпрацює із приватним підприємством «Дригало», де директором є Людмила Борисівна Дригало, яка дуже охоче підтримує. 15 років з 18 підтримує вас Людмила Борисівна. Так, 15 років вона підтримує обдаровану молодь нашого міста. Це так. Дуже добре. Так, а ще саме співпрацюючи дуже-дуже тісно із управлінням освіти і Центром творчості Київщини, я стала лауреатом обласного конкурсу «Джерело творчості». Угу. І також отримала звання, ну спочатку у нас був це звання «Зразковий народний колектив», так. Потім ми зараз вже маємо звання «Народна студія Петриківського розпису». «Народна студія Петриківського розпису». «Азалія», так. Я хочу велику подяку висловити Юрію Федоровичу Петрику, Тамарі Нестерук за підтримку, і ось так, що про нас дійсно знають. Саме з їхньої легкої руки. Дуже тісно співпрацюємо з управлінням культури та туризму. І саме завдячуючи такій тісній співпраці, стала членом спілки майстрів декоративного житлового мистецтва, коли в мене була друга персональна виставка в стінах виставкової зали на масиві Ливаневського, яка називалася «Обереги долі». Угу. І також стала лауреатом мистецької міської премії імені Нечея Левицького. Тут, звичайно, можна дякувати, але треба констатувати той факт, що це заслужені нагороди і заслужені перемоги, тому що ну, ви робите колосальну ділянку роботи. Навчити дитинку сьогодні творити красу – це не так просто, як здається на перший погляд, чи не так? Ну, звичайно, якщо ми бачимо, що дитинка прийшла така знервована, в неї щось не виходить, я кажу, давай трошки відкладемо, давай, може, попрацюєш в іншій техніці, адже ми не тільки малюємо, ми працюємо з природним матеріалом, це і малюємо кавою, і викладаємо із зернинок, із пір'я, із пуху. Але все під егідою Петриківського розпису. Ну, не обов'язково, трішечки відходимо від цього, звичайно, якщо весь час малювати, теж воно може набридати. Тому ми працюємо із фітодизайном, дуже багато робіт у нас, де діти працюють. Ось літо закінчилося, квіти відцвіли, а так хочеться продовжити їхнє життя. Звичайно. Тому, звичайно, ми робимо із засушених квітів ось такі звичайні картини, які ви побачили в нашій студії. Угу. Ну і, звичайно, подарунки, сувеніри, обереги, які можна подарувати і своїм рідним, і коханому вчителю, і своїй колежанці. Пані Людмило, от зараз нас дивляться телеглядачі, і, можливо, хтось зацікавився з батьків. От скажіть, що треба для того, щоб привезти дитинку до вас у студію? Треба що, взяти з собою фарби, якісь певні аркуші, на яких будемо малювати, так? І бажання, чи що ще треба мати дитині, щоб прийти до вас? І ми взяли її на навчання. Ну, звичайно, я думаю, що кожна дитина повинна сама вибрати, творчо підійти, сама вибрати, куди її саме прийти, в яку студію, що їй близько до душі. Звичайно, у нас багато діток, але багато і хто й не затримується, тому що бачить, що може не виходить щось, тому що це така дійсно копітка праця. Це потрібно весь час вимальовувати оці зернинки, оці квіточки. Ну, не завжди може кожен, але є такі дітки, які пішли, потім знову до нас повернулися і знову продовжують працювати. Це, звичайно, таке в нас є. Тобто, ну, звичайно, я зрозуміла, тільки бажання. Бажання творити красу. Кожна дитинка може навчитися цьому розпису, адже він дуже-дуже простий. Тому що, якщо глянути, що кожна квітка має коло, кожна квітка виписується в колі, кожен листочок має овальний або трикутну форму. Ягоди калини теж мають форму кола. Так. І оце працювати пальчиком, квіти, листя, калину – це найпростіше, що можна з чого починати. І разом з тим, як ви кажете, найпростіше, але воно виливається у такі шедевральні роботи. В тому, то, мабуть, і секрет. Петриківського розпису. Так. А наша програма триває, і ми працюємо сьогодні за робочим столом керівника Народної студії «Азалія» Центру позашкільної освіти «Соняшник» пані Людмили Красніцької-Луцик. Пані Людмила, друга частина нашої програми передбачає такі особисті питання. Де ви народилися? В якій сім'ї? Ну, я народилася в селі Фурси Білоцерківського району. В звичайній собі родині, але маю польське коріння. Так. Освіту маю вищу.
А як так трапилося, що ви от в який момент свого життя ви зрозуміли, що ви закохалися в Петриківський розпис? Ну, скільки я себе пам'ятаю, звичайно, я з дитинства любила малювати. Угу. А коли вже в такому зрілому віці побувала у нашій кімнаті казок, то я закохалася в Петриківський розпис. Я, звичайно, пробувала багато технік, і це і малювання маслом, і малюнок на бересті, але Петриківка стала, то моя рідна, то моє. Це ви серце відчули? Так. Ви пусть одну хвилину, так, вона вам просто сказала, так. Це те, що буде робити тебе щасливим. Так. Ви щасливі? Дуже щаслива. І не тільки тому, що володієте технікою петриківського розпису. Можливо, ще якісь такі елементи вашого? Ну, я маю родину, маю сина, невістку, маю кохану внучку, і я, мабуть, мрію, щоб вона стала продовжуючим мене, тому що моя внучка Ольга вже з 2 років почала малювати, і на сьогоднішній день вже досягла певних успіхів і має дуже багато нагород. І ось нещодавно в неї це була остання виставка, на яку ми представляли її роботи. Це міжнародний конкурс «Квітуча Україна» саме в рамках проєкту «Барвиста осінь». Вона виборола перше місце і отримала медаль 1-го ступеня. А ще дуже багато робіт із-за кордону. І хочу сказати, що багато робіт у неї за кордоном саме знаходяться у приватних колекціях. Це не тільки в Польщі, а навіть у Бразилії і в Німеччині. І ви це все відстежуєте, нотуєте для того, щоб вона розуміла, що її творча діяльність почалася з двох років коли, її життя. Так, я завжди, коли приходила до неї, вона завжди питала, чи є фарби. І ми завжди сідали, і фарбами починали. Не сварив вас син і невістка, що ось прийшла бабуся? Була всякого так? було, так. І все у фарбі? Але все у фарбах, так. Ну, нічого, зараз, на сьогоднішній день, вона вже вималювалася, вже вона має якісь свої певні отакі моменти, певні нагороди, свій стиль, мабуть, ось так. І бачення власного стилю, це дуже добре, так, але, так. Знову ж таки, не без вашої допомоги, ну, звичайно, і настанови. Підтримуємо, звичайно. Пані Людмила, от ви неодноразово вже сьогодні згадали про те, що дуже часто ви їздите до Польщі. Ну, я тепер зрозуміла, коли ви сказали, що маєте польське коріння, я не знаю, чи щось тягне туди, чи все-таки це суто такі от робочі моменти, пов'язані, знову ж таки, з технікою і петриківського розпису. Ну, чому ви там буваєте, що ви там робите, з чим це пов'язане? Ну, те, що тягне, це з однієї сторони, але я є членом, ось уже багато років, я є член Центру польської освіти та культури. І наш центр творчості «Соняшник», тоді зараз це центр позашкільної освіти, підписали міжнародні угоди з містом Скоки. І саме перебуваючи в Польщі разом з дітками і навіть з персональними виставками, ми не тільки шліфували мову, а ми досліджували і культуру, і мистецтво, і звичаї цієї країни. Це і персональні виставки, це і майстер-класи, це і ось нещодавно, коли ми побували в Польщі разом із своєю ученицею Ксенією Кетраль, в місті Ченськовіце ми отримали з нею дипломи 1-го ступеня. Це і в місті Вангровець персональні виставки «Марс» і майстер-класи саме із петриківського розпису. І на запрошення, ось тільки ми приїхали, на запрошення мерії міста Скоки, ми побували на міжнародній виставці, це вже 12-та гала «Регіональна речі», цікаві, так вона називалася, в місті Скоки, де представляли свої роботи не тільки моя студія, а і студія «Клуб гармонійного розвитку», і студія «Акварелі», які працюють в центрі, де гідно представили не тільки центр творчості «Соняшник», а і все місто, нашу Білу Церкву, навіть Україну. Я так кажуть, думаю, що ви десь там у Скокі, в місті Скоки, розписали навіть якийсь кабінет у мерії, то є правда? Так, то є правда. Саме завдячуючи такій тісній співпраці, вони дуже полюбляють наше мистецтво, воно їм дуже-дуже цікаве. І на запрошення мер міста запропонував нам розписати таку офіційну залу у мерії. Так. І також був розписаний приватний дитячий садочок, який називався «Академія розвитку», саме петриківським розписом. Я вже уявила, от би і наша мерія, правда? От заходиш туди, і не вистачає чогось такого родинного, теплого і затишного. Згодна, можливо, колись і наш мер запропонує вам розписати якусь кімнату у нашому приміщенні міської ради. Пані Людмило, ви так розповідаєте от про Польщу, і що мені от заминулося запитати,
і таке. А як поляки, тільки чесно скажіть, ставляться сьогодні до українців? Чи не сприймають вони їх як таку, знаєте, дешеву робочу силу? От, мені здається, найбільше я цього боюся, щоб от нас там так сприймали. Бо ж дійсно багато сьогодні українців там працює. Як ви думаєте, як сьогодні поляки ставляться до українців? Поляки дуже добре ставляться, дуже толерантні, вони дуже відкриті у спілкуванні. Вони завжди йдуть на зустріч, завжди допомагають. Теж ми вже, як я ще раз сказала, що ми вже досить давно співпрацюємо саме із Польщею, а саме із містом Скоки. Це і співпраця із гімназією польських олімпійчиків, це і бібліотечна система, де проходять наші виставки. Ну і, звичайно, гала 12-та була досить регіональна, ця 12-та гала регіональна, вона була ще і цікава тим, що це напередодні 100-річчя незалежності так, Польщі. Так, це рік дійсно так, Польща відмічає. І наші діти, саме вихованці загальноосвітньої школи номер 1, які є, вивчають польську мову, а є учнями нашої студії «Азалія», вони представили свої роботи саме їхні 100-річчя Польщі, це розмальовані їхні герби, їхня карта Польщі, але петриківським розписом. Але тобто петриківським ми писали розписом. Свій це не розпис, суперечить канонам, не суперечить, так. І їм дуже подобається. Дуже сподобалося. А як взагалі поляки от ставляться до української творчості, от, до тієї самої вишиванки, от в яких ви там всі ходили? Ну, коли ми проводили, ми досить часто, перебуваючи на теренах Польщі, ми проводимо майстер-класи, це і з дітками, це і з вчителями, це і з мешканцями, тобто всі, хто хоче прийти до нас на наші майстер-класи, ми, звичайно, проводимо в своїх народних вишиванках, в народному одязі. І коли нас уже в кінці запросив одного разу мер міста Скоки до себе, щоб вручити подяку за таку співпрацю, він запитав, скажіть, будь ласка, це ви одягнулися тільки до мене в такі вишиванки? А ми кажемо, ні, що це в нас традиція, що в нас є свято вишиванки, що діти і на 1 вересня, і на останній дзвоник одягають вишиванки, і навіть шлюб беруть зараз дуже сучасно, модно саме в українському стилі. А він каже, які ви щасливі, що ви маєте отакі традиції. На жаль, ми це вже втратили. Я правильно зрозуміла? Втрачається. Мер польського міста стверджує, що багато що з народного. Ми залишили, а вони вже втрачають ці традиції. Такий європейський, знаєте, нам погляд в наше народне мистецтво, що ми маємо його оберігати. Як звичайно, ми маємо оберігати, так, особливо берегти, тому що петриківський розпис на сьогоднішній день набув настільки такої став великої популярності, що він навіть знаходиться під егідою ЮНЕСКО. І занесений до нематеріальної цінності України. До нематеріальної цінності, так, України. Це дуже почесно і дуже відповідально. Звичайно. Пані Людмила, хочеться трошки відволікти вас від петриківського розпису. Хочу спитати таке, а як ви сходитеся з людьми? Вам легко спілкуватися? Ви любите більше спілкуватися з людьми у великих таких от осередках, компаніях? Чи все-таки любите більше перебувати на самоті зі своїми власними творчими роботами? Звичайно, я люблю на самоті. Так. Коли мені навіть не комфортно або якісь негаразди є, я, звичайно, поринаюся в своє мистецтво. Я беру до рук фарби, пензлі і починаю творити. Воно лікує? Воно лікує і відволікає від цього всього нашого будення. Скажіть, як ви думаєте, а багато людей сьогодні щиро заздрить Людмилі Красніцькій-Луцьк? Я з такими людьми не стикалася. Тобто ніхто вам відверто не казав, я тобі заздрю? Так, в очі ніхто не казав. І так ви не відчуваєте енергетики заздрощів на собі? Ні. Ні. Тобто люди, з якими ви спілкуєтеся, чи щирі? Це завжди щирі, відверті, так, звичайно. Які завжди підтримують. Ну, звичайно, підтримують мене дуже часто, це моя родина. В першу чергу вони допомагають. Так, це мій чоловік, звичайно. Мої діти, моя онука. Так, і надихаюсь. І надихаюсь, так. І на сам кінець цього блоку, якщо не секрет, скажіть, а чи є продовжувачі вашої справи? От хто ще в місті, чи, можливо, ваші учні от понесли у світ ті ваші такі постулати, ваші таємниці петриківського розпису, і сьогодні навчають інших цьому ж? Так, є такі, звичайно, це випускники наші, які випустилися вже досить давно, а на сьогоднішній день вони вже приводять своїх діток для навчання у нашій студії. І навіть цілі покоління вже, одні сестрички випустилися, а вже, ось, наприклад, Тамара Федоренко вже прийшла на зміну своїй старшій сестричці, це Галині Федоренко. Віка Собуцька прийшла на зміну Олені Собуцькій. Тобто
які приходили, дивилися, спостерігали, а потім захопилися самі цим видом діяльності. Тобто ви спокійна? Продовжувачів вашої справи є чимало. А ще у нас є випускники, які вже закінчили педагогічний інститут і викладають на сьогоднішній день образотворче мистецтво. Образотворче мистецтво. І не тільки в нашому місті, а й навіть у місті Києві моя випускниця, яка викладає петриківський розпис. Ось яка ви багата і научнів. І можливість передавати свій досвід в інші покоління. Так, і навіть ось в цьому році вже Богдан Добрєвський, це один єдиний хлопчик, який відвідував нашу студію вже більше 8 років, поступив до педагогічного коледжу саме на вчителя малювання. Ми радіємо за нього і за усіх, хто був у цій студії, хто сьогодні продовжує вашу справу. Дякую. А ми продовжуємо і працюємо сьогодні за робочим столом керівника Народної студії «Азалія» Людмили Красніцької-Луцик. Пані Людмила, третій блок нашої програми передбачає, можливо, дещо і незручні, але так само цікаві для нашого телеглядача сьогодні питання. Ну, одне із них. Скажіть, а чи були ви на батьківщині петриківського розпису? Саме в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині? На жаль, ми не побували в селі Петриківка, але маємо це в планах у майбутньому. Ми дуже, звичайно, хочемо побувати. Але ми спілкувалися із майстрами петриківського розпису, які приїздили до нас. І дуже часто у нас заняття проходять у кімнаті казок, яку розписувала така дуже відома Марфа Тимченко. Це три кімнати у бібліотеці для дітей на масиві Ливаневського. Тепер таке запитання. Можливо, воно не скільки стосується петриківського розпису, скільки того, що сьогодні от в новій українській школі ми знаємо, що учитель кожен на своєму місці має формувати там певну кількість компетенцій. Одна з них називається підприємливість. То в мене тоді такого плану запитання до вас. От ви вчите дітей оздоблювати речі петриківським розписом, вчите цьому всьому, техніки цієї. Скажіть, а чи пропонуєте ви дітям десь продати свої роботи, от заробити гроші? Це нормально, це сьогодні дуже добре, адже дитина своєю працею і змалечку вона відчуває, що таке зароблена нею, скажімо так, копійчина. Ну, а чому б і ні? На сьогоднішній такий день, де все коштує досить дорого, дівчатка наша, хоч і таки за незначні суми. За символічні, але все-таки продають. Ну, вони продають свої вироби, і дуже багато наших виробів. Це вже і в Швеції, і у Франції, і в Канаду навіть уїхали наші роботи. В Бразилії є дуже вже кілька робіт наших. Радіють діти, коли вони радіють, звичайно. Це свого роду визнання. Ну, звичайно. Знання їхньої творчості. Ну, звичайно, що вже в приватних колекціях за кордоном знаходяться їхні роботи. А на ці кошти вони, звичайно, купляють і пензлі, і альбоми, тому що на сьогоднішній час це дуже-дуже дорого. Але разом з тим дуже багато, де діти саме приймають участь у благодійних виставках. Угу. Ось такі виставки дуже часто проводять і управління освіти, і бібліотечна система міста. Це і подарунки на АТО, це і зроби листівочку для солдата, це і виготовлення ангелочків оберегів для цієї жовто-блакитна душа України. Пані Людмила, а ще, от у нас сьогодні дуже модним стало, молоді батьки особливо є прихильниками такої сьогоднішньої, знаєте, ранньої освіти дитини. І я також чую з усібіч, 2 роки тій дитині виповнилися, а її намагаються вже водити і на англійську мову, і на математику, так і ну, на там читання, швидкісне читання, швидкий рахунок, ну з 2 років там одне, а потім, ну англійська це однозначно. А от я сьогодні слухаю вас і думаю, а чому ж цим батькам не привести діток до вас, де вони пальчиками будуть розвивати моторику своїх рук, де вони будуть, ну скажімо, змалечку приучатися до краси. І ваша внучка якраз і є таким от прикладом, так, її історія, власна творча історія, є прикладом того, що дитинку можна залучати до цього вже з 2-річного віку. Скажіть, можна було б зайти до вас і Звичайно, можна було б, але потрібно для цього сформувати групу, які мають, ну, наприклад, групка 2 років, групка 3 років. А от якщо ви така творча людина, ви б радили батькам отак рано, скажімо, долучати дитину уже до інтелектуального життя? Не всім це сьогодні до снаги, але мода примушує батьків це робити. Ну, спочатку хотілося б, звичайно, щоб дитина сама вибрала, куди б їй хотілося б. Угу. Так. І щоб дати дітям вільний розвиток.
І не садити їх за парти, так. У них все впереді ще. А, ну, звичайно, малювання дитина ж не буде на підлозі малювати. То. А ось таки англійська, математика, щоб це було проходило тільки у грі. В вигляді гри, щоб вони так, рухалися, так, рахували, рухалися, звичайно, збирали. Не тобто садити за парти. Так, ваша звичайно, така порада. Так. Угу. Ну, спасибі вам, тут, бачите, досить цікаво, але прийшов час нам, ну, скажімо так, трошечки поглянути на ваш робочий стіл. Сьогодні назвати от тільки це місце вашим робочим столом, це було б помилкою. Чому? Тому що, ну, весь оцей ваш робочий простір, він настільки цікавий і привертає увагу, але все-таки на столі у вас є речі, от, на які б я хотіла звернути увагу. Дозволите? Так, да, будь ласка. От, знаєте, пані Людмила, зазвичай от у людей, у керівників, які працюють за робочим столом, у них отак от у стаканчику обов'язково є багато ручок, а у вас, я бачу, багато пензликів. Притому вони такі різні, і великі, і тоненькі, і грубі, і геть тонюсінькі, і вон там такі пласкі. А тут навіть пензлики, які не мають усього, уже щетинка вилізла, так. Ми її не викидаємо. А це ми цим пензликом, саме цим кінчиком робимо ось такі маленькі крапочки, коли соняшник малюємо. Зрозуміло, навіть для соняшника у вас є окремий пензлик. Ну, а великим пензликом, звичайно, ми малюємо вже на великих, це на стінах, розписуємо ось столи, меблі. Угу. Тобто всі ці пензлики час від часу використовуються, вмочаються в фарбу, так. І роблять, і творять красу. Дива. Так. От перед вами стоїть ось ця така красива ікебана, чи як можна назвати композиція. Такий виріб, композиція. Вона весь час тут стоїть? Ні, це ми цю композицію робили до Великодніх свят. Так. Зараз ми її поставили, бо це дітки 4 класу загальноосвітньої школи номер 23. Це колективна робота. Ми йому хочемо трошечки змінити, і на сьогоднішній день вже нам сказали, що у нас вже новорічна композиція, конкурс. Ми хочемо її трошечки переробити. І відправити на конкурс, як колективну роботу, ну, звичайно, діток початкової школи. Так. Але ви бачите, вона розписана, це шкатулочка, з якої виглядає ось вже українське намисто. Це підсвічники. Підсвічники, теж розписані. Так. І ось таке на таку таріль. А це, звичайно, ноти. Бо тут є сопілка. Український дуже гарний, популярний музичний інструмент. Ну, будемо бажати цій композиції, звичайно, перемоги і визнання на тому конкурсі. А там у вас такий он аркушик, я його ледь помічаю, але так уже розумієте, ну, придивилася, що він трішечки, ну, як не технікою написаний петриківського розпису. Да. Він десь відрізняється, хоча, ну, тут, як на мене, також дуже гарно. Це щось нове? Це не нове. Але на сьогоднішній день ця техніка набуває дуже популярного розвитку. Це самчиківський розпис. Це розпис Хмельниччини, який так. Народився в селі Самчики. Самчики, от саме звідти, так? Саме це звідти. Дуже давня техніка. Це дуже давня техніка, так. Вони навіть, це майстер-клас проводила моя учениця, моя випускниця, яка приїхала з Києва, і яка там 2 неділі, перебуваючи саме у селі Самчики, вчилася саме цієї техніки. Угу. Він відрізняється тим, що він такий строкатись такими гострими кутами, ламаними лініями. І наш розпис, ну, коли ми вже закінчили, вона каже, далі Людмила Мар'янівна каже, ви не можете відійти ще від Петриківки. Ну, Петриківка, вона така ніжна, витончена. А, тобто рука така, у вас набита, набита на Петриківку, а тому перейти до цієї техніки дуже складно. Одразу. Дещо грубіше, скажімо. Вона, звичайно, така грубувата трошечки. Прекрасно. І тут у вас багато книг. Ну, здавалося б, на перший погляд, ви все-таки митець, вам треба писати, малювати картини, так, і оздоблювати приміщення. А тут у вас купа, це ви читаєте? Ні. Це книги, ми час від часу їх передивляємося. Так. Це книги, це конкурси, де діти брали участь у різноманітних конкурсах, і їхні праці попали саме в ці книги. То закладинка саме на саме закладинка. Закладинка, ось такий дуже популярний конкурс, який Зелена називався планета. Так, я хочу жити в якісному світі. Так, дуже актуальний конкурс, дуже, я також так. Вважаю, це що це реклама потрібно. Продуктів і де ось його тут карта Київщини. Ось де вона взята, ось на от я Київщини гордість і надія, вона попала на вкладинку саме. Це моя учениця, одна з перших випускниць, яка ось намалювала цю роботу. І ось так, ззаду ось це. Вона прямо на форзаці, ілюстрація. І ще одна книжка, ця картина, це випускниця теж моя, Кітраль Ксенія. До речі, Ксенія на сьогоднішній день навчається за кордоном саме в Польщі.
Мабуть, ота зернинка, що коли ми з нею перебували в Польщі, в місті Чинчковіце, мабуть, залишила про себе якийсь слід. Ну, будемо сподіватися, що вона там не залишиться. А ось з приводу цієї картини, слухайте, яка вона домашня, яка вона українська, прямо аж, знаєте, душа, ну, затріпотіла, коли ви розгорнули, українська гада під стріхою. Моє село, моя колиска. Моє село, моя колиска. Ну, і ще одна така дуже, це вже 12-й рік. Це вже традиційний конкурс. Це вже кілька років, вже поспіль, вже наші діти приймають участь у цьому конкурсі, ось Київська область, Галина Федоренко, це її переможна робота, яка отримала дуже високу нагороду. Це вже сонячне життя солодке, ніби мед, це екологія секрет. Саме реклама українського меду. Українського меду. Пані Людмила, дуже приємно спілкуватися з вами, але на сам кінець, скажіть, будь ласка, а от який у вас контакт із батьками ваших вихованців? Ну, я хочу... Ви дуже, дружите з ними? Дуже. Ми тісно дружимо, співпрацюємо. І я хочу подякувати батькам своїх вихованців за моральну підтримку, за матеріальну підтримку. За те, що вони довірили нам своїх дітей. І щоб ми тут могли їх розвивати, підтримувати. Ну, і прославляти не тільки наше місто, і Україну, і навіть за кордоном. Браво. Пані Людмила, ви знаєте, безмежно б спілкувалася з вами сьогодні. Чесно кажучи, моя навіть власна душа наповнилася сьогодні такими, знаєте, позитивними флюїдами, позитивними емоціями, яких у повсякденному житті сьогодні досить бракує, вони в дефіциті, на жаль. Ви знаєте, якби мене запитали сьогодні, якою б я уявила вашу душу, я б навіть не замислюючись сказала, мені ваша душа нагадує сьогодні таку барвисту птаху з таким гарним різнокольоровим хвостом, яка прийшла у цей світ, аби дарувати радість. Я вам безмежно дякую за те, що в ваших руках і у вашій творчій такій, скажімо, увазі, майбуття наших діток. Ви їх робите чистішими, ви робите їхні душі щирішими, тому що той, хто вже взяв пензлик до рук, він ні в якому разі не візьме щось гірше і не причинить іншій людині зла і лиха. Бажаю вам успіхів від усього нашого творчого колективу програми «За робочим столом». І очікуємо нових і нових перемог, коли ви будете брати участь у нових конкурсах не тільки в Україні, а й за її межами. Дай вам Боже! Дякую!